Дорогі друзі, повертаємося до студії, продовжуємо спілкування, і не просто вже вдвох з Інною, а спілкування із нашою гостею, яка завітала до нашої студії. Сьогодні поговоримо на ту тему, яку анонсували на початку нашого ефіру. Про те, чи варто батькам давати гроші в школу, в дитячі садки, робити ось ці добровільні, як ми називаємо часто, зноси. Отож, вітаємо вас. Вітаємо, до нас сьогодні завітала член робочої групи моніторингу роботи дитсадків і шкіл Юлія Гречка. Вітаємо вас. Дякуємо, що сьогодні завітали, тому що дійсно болюча тема, багато хто обговорює цю тему в інтернеті, хтось сперечається, каже, ну, скільки можна, хтось каже, а по-іншому ці заклади не проживуть. Хочемо сьогодні розставити крапки над «і». Ну, варто все-таки почати, да, з того, що почали ви, що здавати треба. Здавати, на жаль, треба, тому що на сьогоднішній день держава і міська влада не забезпечує заклади настільки, наскільки потрібно. Чому не забезпечує? Це вже друге питання. Да? От, власне, якщо ми говоримо про роботу нашої робочої групи. І взагалі, чи має забезпечувати? Має, звичайно, має, що абсолютно всі, освіта у нас в Україні безкоштовна. Абсолютно всі потреби закладів мають бути на 100% забезпечені. Якщо батьки здають благодійні внески або спонсори, ці внески мають спрямовуватися на розвиток наших дітей, тобто на їхні, на освіту безпосередньо, на якісь мультимедіа, на екскурсії, на якісь додаткові підручники, додатковий матеріал для того, щоб вони розвивалися. Але явно не на лампи, не на ремонти, не на сантехніку і так далі. Да? Тобто... Хоча, знову ж таки, я розумію, що це теж треба, тому що в аварійному приміщенні працювати теж нереально. Ну, тобто, якщо говорити от про цю нашу робочу групу, то задача номер один, звичайно, що ми починаємо з того, що ми розбираємося в цьому питанні, розбираємося з законністю всіх цих справ збирання благодійних внесків. А другий наступний етап – це ми будемо говорити, і ми вивчаємо зараз бюджети і на державному, і на місцевому рівні, що виділяється на сферу освіти, чому не виділяється достатньо, де ці кошти, да? Де вони там були вкрадені, тому що вони були вкрадені і так далі. От цим це наступний етап, в якому також розбираємося. Я хочу сказати нашим телеглядачам, що якщо у вас виникнуть якісь питання з цієї теми, ви можете зателефонувати нам до нашої студії за номерами, які ви побачите на своїх екранах, і задати питання. Так, питання нашій гості, яка сьогодні професійно має змогу вам відповісти на нього. А взагалі, тобто, на сьогоднішній день, чого вже досягнуто, яких, скажімо так, ваша група, чого, що вже промоніторено, що вже знаєте? Зараз, по-перше, у нас є інформація по всім закладам, майже по всім закладам, які суми збираються і в школу, і в садочки, в фонд безпосередньо закладу, і в фонд групи або класу. Да? Тобто, фактів багато цікавих, суми абсолютно різні, починаючи від 15 до 350 гривень, щоб ви розуміли, да? Тобто суми абсолютно різні, плюс, ну це якби таке момент, да? Ну ми подивилися, скільки люди збирають, але коли батьки почали до нас звертатися, почала вилазити інформація про те, що в деяких закладах вступні внески неймовірно великі, да? Вступний благодійний внесок, тобто для того, щоб вступити в цей заклад, ви маєте заплатити гроші. Дитина талановита, наприклад, проходить по іспиту, але якщо ваша дитина не пройшла по цьому іспиту, просто не готова до цього, ви можете заплатити певну суму. І вона стане талановитою. І ви станете, да, і ви станете вчитися в цьому закладі. Дивіться, у нас з закладів, по суті, в Миколаєві я можу нарахувати тільки один чи два, де творчі конкурси є. Тобто... Ну, один з них я називаю. Тобто... Сума 10-20 тисяч гривень. Ого! Інформація від, ну, просто дуже багато джерел, дуже багато батьків, які... Я просто шусь, 10 тисяч для те, щоб дитина навчалася в закладі, який там навчає творчу молодь. Я в шоці. Є просто. Таке, да. А взагалі, які ще, скажімо так, факти? Ну, і знову ж таки, це якось вже перевірено, чи лише це поки що показання батьків? Поки що, на жаль, я це говорю просто під свою чому відповідальність. Чому ми називаємо так? Тому що батьки, звичайно, не хочуть, дуже мало хто пише звернення і заяви в прокуратуру, правоохоронні органи, тому що ви розумієте, по-перше, у нас взагалі рівень свідомості людей, да, це страх, якби писати, скаржитися, ми поки що не європейці. А ось, до речі, мене цікавить цей момент, якщо людина, мама або тато поскаржиться на вчителі, чи зможуть вони досягти якоїсь правди добитися? Тому що я знаю декілька прикладів, коли не добивалися люди правди не тільки в школах, а й в інших структурах. Для того, щоб добиватися правди, треба вміти це робити. Я абсолютно впевнена і я даю гарантію, що це можна робити. Чим є прикладом чого, є моє життя.
власне, да? Тому що ніколи в житті я не заплатила жодного хабаря, наприклад. І я займаюся зараз цим питанням, і також моя дитина вчиться в садочку, але я впевнена на 100%, що професіоналізм вихователів і завідувачів цього садочку в ніякому разі у нас не будуть ніяких проблем. Да? Питання в тому, як ти спілкуєшся, як ти ведеш цю справу. Коли люди розуміють, що твоя задача не когось покарати, наказати, когось звинуватити, якась недовіра. Ні. Ти говориш, що просто, що ми хочемо робити правильні речі. Давайте разом, давайте робити це правильно. Давайте, от я вважаю, що тут неправильно, ну ви ж погоджуєтеся зі мною. Давайте зробимо так, як по закону, я вам допоможу. Да? Люди нормальні, розумні, а в основному керівники закладів, в основному, але вони такі, вони це розуміють і вони... А ось як зробити оцю межу? Дійсно, це йде на доходи для школи, щоб зробити дітям гарні партнери. Тому що є ж бідні школи, яким не надходить постачання з бюджету. Або, знову ж таки, і батьки своїми силами хочуть робити гарненькі парти для своїх дітей, там якийсь ремонтик. А де це йде дійсно не на школу, а у чийсь карман? Це тільки потрібно перевіряти ці факти, потрібні скарги і заяви від батьків. Розумієте, були скандали, наприклад, виникали, коли збиралися батьками на певні потреби гроші, на конкретний чи ремонт, я вже не пам'ятаю дуже багато фактів, на конкретний ремонт, а потім виявлялося, що на ці самі потреби виділяв гроші депутат місцевий. Да, відповідно, тобто пішли гроші з двох джерел, десь вони були вкрадені, чи там, а десь вони були фінансовані. Ну це одиничні випадки, я вам чесно скажу, це одиничні випадки. Суть не в цьому, сутність от цієї всієї нашої роботи навіть не в тому, що там хтось краде і так далі, а в тому, що, по-перше, батьки не роблять це незаконно. Це незаконно, це неправильно, це небезпечно, це приводить до того, що люди збирають гроші в руки, це приводить до того, що батьки не контролюють, куди вони йдуть. Вони не приймають рішення в тому, що да, давайте ми разом будемо вирішувати, на що сьогодні ми витратимо кошти. Давайте ми задамо питання, якщо ставить керівник закладу, що треба поставити вікна. Давайте задамо питання, а чи просили ми ці вікна управління освіти? Давайте спочатку звернемося туди або звернемося в міністерство. А якщо ми просили, чому не дали? Да? Тобто, тоді ви батьки не задавали дали, ці робити? Питання. Якщо не дали, якщо ми говоримо про конкретні такі, ну, збирати, звичайно. Збирати. Питання в тому, як їх збирати. Розумієте? Дивіться, це має бути законно. Я пам'ятаю один час, коли там в школах, в дитячих садках лунала така інформація про те, що необхідно відкривати рахунки свої в банках і на рахунки ці збирати кошти. Це так, до сьогодні це є? Так, це один з варіантів. Один з варіантів. Я буквально на минулому тижні проводила подібні збори, і от зараз ми пишемо на мера і на управління освіти заяву про те, щоб вони організували проведення зборів батьківських комітетів у всіх навчальних закладах, щоб можна було прийти і просто людям розказати. Тобто провести інформаційну кампанію і розказати їм, як потрібно. Є два варіанти роботи з благодійними внесками. В першу чергу це створення благодійного фонду. Да. Тобто створюється фонд, це неприбуткова організація, вона не оподатковується, є банки, в яких можна ці рахунки, там нічого, ніякої комісії не знімається, можна все це організувати. Там є рахунок, і відповідно, якщо батьки в садочках зараз платять за харчування через Приватбанк, так само суму на благодійного внеску можна переводити конкретно на цей благодійний фонд. Якщо гроші на рахунку, розумієте, там вже люди, які керують цим рахунком, цим фондом, вони зобов'язані прозвітувати за кожну копійку. Можна взяти виписку з банку, вони зобов'язані це робити. Вони все іде дуже чітко, якби, да, немає. І ще одна задача, якщо б це робилося батьки, можливо, би більше довіряли цим благодійним внескам. Да? Є такі люди, коли говорять, от, куди вони йдуть, скільки можна здавати, що це за побори. Да? Водночас не хочуть нічого змінювати. Давайте зробимо це законно. Можливо, ви тоді зможете все перевіряти. Ну, водночас це просто викрики із натовпу, я хочу сказати, мало хто піде все ж таки добиватися правди, тобто дізнатися, що ж, куди вони йдуть. Тобто просто покричали, поговорили, пішли додому та й все. Ну, насправді є законодавча звітність, яка зобов'язує звітувати про всі ці речі, тому на все треба дотримуватися закону. Тобто, скажімо так, давайте зараз проробимо алгоритм такий, що ось батькам, які зараз дивляться нашу програму, як взагалі вирішити цю проблему? Тобто, пропонувати що, чи вчителям, чи адміністрації, чи яким шляхом йти взагалі? В першу чергу, будьте готові зробити все це законно, тобто, або, тут є два варіанти, або створити благодійний фонд, або через управління освіти укласти договір про спільну діяльність. Також абсолютно законно можна збирати ці гроші, тому що ви є представником управління освіти і можете збирати кошти на користь вашого закладу.
для того, щоб оцей алгоритм в тому, що коли ми до вас прийдемо, перше, я є в Фейсбуці, є там наша робоча група, Фейсбук, контакт, будь-які джерела, будь ласка, звертайтеся, якщо ви хочете, щоб ми прийшли до вас, в першу чергу, звертайтеся, ми прийдемо спочатку до вас. Да, не як ревізори, як помічники. Так, да, ми просто розкажемо, як. Є юристи в нашій цій робочій групі, які все це діло допоможуть. Зазвичай аргумент номер один батьків – це те, що це складнощі. Ну це ж треба на рахунок платити, це ж треба все це контролювати. Да. Друзі, хочете щось змінювати в країні, в суспільстві, хочете переходити на якийсь рівень, щоб був порядок навколо, будьте готові витрачати свій час. Це ваші діти, да, витрачати свій час. Хочете витрачати зайві гроші, то витрачайте свій час. Витрачайте свій час, контролюйте. Ти бачиш, що зараз дійсно можна контролювати все через інтернет, навіть перевести на рахунок, знову ж таки. Звичайно. А я думаю, що це проблеми не все ж таки не буде ніякої. А тому дійсно такий варіант. Ну і звичайно ж поставили крапки над і. Я думаю, в тому плані, що якщо немає забезпечення держави, все ж таки варто здавати гроші, тому що це наші діти там навчаються. Відповідно, за своїх дітей варто подумати, так, як вони будуть, в яких умовах. Ми дякуємо вам за нашу сьогоднішню розмову. Сподіваємося, що вона не остання, що ви будете приходити і інформувати нас і наших телеглядачів, як поступити у тій чи іншій ситуації, для того, щоб і гроші у своєму гаманці зберегти. І дитині добре що... було, і в закладу. Так, тож я нагадую, що сьогодні до нас завітала Юлія Гречка, член робочої групи моніторингу роботи дитсадків і шкіл.